Іноземцям стане легше купувати українські землі. Відповідний закон напередодні прийняли народні депутати. Документ вносить низку змін до земельного кодексу. Зокрема, розширює перелік закордонних партнерів, які можуть купувати в нашій державі землі не сільськогосподарського призначення. Діло в тому, що участок без строєння для того, щоб приобрести іноземні компанії, треба отримати розрішення в Кабінеті міністрів України. Этот закон, который принят, он несколько упрощает процедуру, и, возможно, в некоторых случаях такого разрешения не нужно будет брать.